Я думаю, що давно вже і свисток уже не свистить, уже все зірвало. Цей чайник уже там ледь стоїть на плиті. Все, що можна було, вже взірвало, тому що недовіра до влади тотальна, там 80% чи 90%, воно ж не має вже ніякої різниці, вже не грає. Якщо при владі залишаються люди безкарно, ті, що продовжують брехати цинічно, перекручувати цинічно, все, що завгодно, але вони не роблять нічого для народу, для людей. Вони взяли собі фішку, ми збільшили там зарплату, збільшуємо там вдвічі, 3200, і все. І от вони годують, пробують нагодувати людей, а люди не вірять. Їм приходять платіжки, вони знають, скільки їм треба буде заплатити. Мама знає, що вона за свою пенсію, моя мама, не справляється з цими платіжками, якщо зі мною щось трапиться, вона не виживе. І нікого не цікавить загалом, що там буде, мабуть, збільшена зарплата вдвічі. Всі кажуть, ми ж не будемо краще від цього жити. Вони собі збільшують зарплати, вони розкрали мільярди, вони задекларували сотні мільйонів. Ніхто тотально не несе ні за що відповідальності. Третій рік війни. За минулий рік загинуло скільки у нас бійців? Хто скаже? В 2016 році нічого позитивного в Україні не відбулося. Ми не повернули території. Ми нічого не зробили, щоб виграти цю війну, і у нас загинуло близько 5000 бійців. Щоб було зрозуміло, тут хтось пробує сказати про якісь позитиви в 2016 році. В 2017 році, я вам гарантую, буде кінець цієї влади. Жодне замилювання очей або іншого нічого не дасть. Нам уже все це набридло.